Політ птахів на тлі ажурного лісу. Ліванський модний бренд використовує традиційну вишивку для прикрашання святкового вбрання. Такі візерунки народжувалися у фантазіях друзьких жінок із Шуфа. Дизайнер Салім Азам виріс у цьому регіоні. Нині намагається зберегти культурну спадщину рідних місць. Для цього запросив до ательє вишивальницю. Цю роботу виконують вручну. Жінки виходили заміж і народжували дітей, а це ремесло було для них чудовим способом самовираження. До кожної життєвої події призначені свої візерунки. Так, весільне вбрання відрізняється від повсякденного. Усі мотиви натхнені природою і філософськими роздумами. У вишивці цінна праця. Вишивати стомливо. Проте, бачачи результат роботи, розумієш, це того варте. Це нагадує мені про бабусю і прабабусю. До вишивальниць приєдналася й мама дизайнера. Як і багато друзьких жінок, вона освоїла це ремесло в юності. Я навчилася вишивати, коли готувала свій посаг. У мене все збереглося, усе дуже гарне. Ми вишивали вручну. У багатьох вишивальниць чоловіки втратили роботу під час пандемії. Нині ж це ремесло допомагає прогодувати сім'ю. Жінки працюють годинами. Кажуть, вишивання схоже на медитацію. Допомагає зберігати умиротворення і виробляти терпіння.